засіяла, над вертепом зорка ясна, весь свет засияла, где Христос родился, с девы воплотился, як человек с пеленами, у Бога уповился, як человек с пеленами, у Бога уповился. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на коленях припадають, царя Бога усхваляють, на коленях припадають, царя Бога усхваляють. Славимо Отця Цару, небесный владару, даруй лето счастливые тому дому господару, даруй лето счастливые тому дому господару. Добрий вечір! Добрий вечір. Шановні, коли ласка, проходьте в хату, ми вас так довго чекали. Пошли. Добрий вечір добрим людям, мир у вашу хату. Радуйся, земля, радуйся, Син Божий народився. Люди, лікуйте, люди, не злуйте. Сьогодні хай відступить гора, бо сьогодні Різдво Христово. Ой, на море, море, ти на синім, синім, щодрий вечір, добрий вечір, святий вечір. Щодрий вечір, добрий вечір, святий вечір. Христос народився! Христово народження, людям на збавлення. Люди, прибягайте, Христа усхваляйте. Небо і земля, Небо і земля радостно співають,
ангелы свету дива вещают. Христос народился, Бог родился, ангелы спевают, пастушки играют, дива вещают. У Батлиеме весела новина. Чистая дева народила сына. Христос народился, Бог родился, ангелы спевают, пастушки играют, дива вещают. И мы дитятку Богу поклон даймо. Слава на взвишніх яму заспіваймо. Христос народився, Бог родився, ангели співають, пастушки грають, дива вещають. А на гэтым слове бывайте здоровы, а за гэтые колядки дайте шоколадки. Вот вам шоколадки, вот вам и колбаски. А яшчэ вось вам і грошы, каб увесь наступны год быў у нас хорошы. Дякую вам за коляду, поважані господари. У калядны шчодры вечар хай вам радасці прыбудзе, хай едзе ў вашу хату і прыбытак, і дастатак. Хай ваша доля не будзе вам горкай, хай светіць вам шчасцем колядная зорка! На многое благое лето да дарует Бог вам ясного неба, счастья и мира мы вам желаем от Бога и Господа. На многое лето, на многое лето. Пусть будет жить ваша только свет, и в Божьей любви душа доживет. Для веры спасения и вечного света живите на многое лето. На многое лето. Дякую вялікі, што да нас завіталі, што хату нашу не абмінулі, прынеслі нам добрыя навіны, што Христос нарадзіўся. Дякуємо за коляду, але ж треба нам ісці далей, віншаваць других людей. Пайшлі, колядоші! До побачення! Колядки, вязуть блины, ды оладки. На сивеньким конечку, на маляваненьким возочку. А колядки близко, а колбаски низко. Добрый вечер добрым людям!
Ці дозволяєте вас поколядувати, щастя долі вам пожадать. Шановне, добрий вечір! Дозволяем! Заходьте, коли ласка! Ох, проходьте, гости дорогие! Вас з колядами вітаєм, щастя, радості жадаєм. Каб у вашій хаті було завсюди, що даті? Кабели лыжки, миски помытые, а детки ваши завсюди сытые. Каб вам мирно, весело жилося, каб хотілося і моглося. Как пилося, елося, да яще хотелося! А мы ж не одни до вас идем. Мы ж с собой колядовную козу ведем. Шеру, волохату, водим яе от одной хаты до другой хаты. З довгими ногами, з крутими рогами. Бо кажуть, Где коза наша ходить, там жито родить. Где коза ногой, там жито копой. А де коза хвостом, там жито кустом. а де не буває, там кажуть, усьо занепадає. Ну-ка, олень, ой, коза, поскочи, шановне господарство, повесели. Ого-го, коза же, ого-го, сера. Не ходи, коза же, чистое поле. В чистом поле же, там жито росте. Где коза ходите, там жито родить. Где коза топ-топы, там жито семков. Где коза рогом, и там жито стогом. Ну-ну-ну, коза, поворачивайся, по всему двору, господам сядет, я козу глядит, господынечка, журавлиночка. Ого-го, коза же, ого-го, сера. Не ходи, коза же, ю кругом села. Ю кругом села же, гарные стрельцы. Родятся и стиже, козоньку бити. Козоньку бити же, шутку злупити. Шутку злупити же, шутку пошики. Здохла, Ай-яй-яй, мабуть, в наших торбах мало сала. Ляжить яна, не диша, і своїм облезлим хвостом не колиша. Мабуть, здохла. Треба лікаря взяти. Лікаря взяти. Лікар ж тут був. Я лекар, мінський аптекар. Усіх лячу, кого хочу. А кого не хочу, того хутко геть і замочу. Залячу! А що ж у вас здарилося? Так, треба ставити діагноз. Ну, Роги не поломані,
Копити не проколоти. Треба резати. Ладно, ну, Людмила, Ну, дуй козе у рыло. ой, що ти А кажеш? давай, механос, дуй козе под хвост. Вже її треба 21 хати до другої. Ну, погляди, коли ласкає шити Сади нашу просто. козоньку. Треба брати дуду і надувати козе жилу. О! Ой, я сюди не Люці, да поможите ж нашу козоньку на ноги поднять. О, каб коза наша устала, дайте їй кілограм сала. Мірочку овса, каб коза пішла. Нашей козе немного треба. 2 боханых хлеба, а наверх колбаса. І оладки, каб боки були гладкі. А на кожний рожок повесьте пирожок. Коляда, коляда, дай-ка баба пирога. Ну а коли не даси, возьму твоего вола, выведу за порог и выкручу ему рог. Буду урок трубести, кап скупых расщедриці. Люці, хто коляду дає, тому весь год шанцує. А хто не дає, тому усьо згніє. Ох, ёсть на вас прислать! Булка хлеба! И Мирочка жива! А это кому? О, а это мне. Ну, так давайте поглядим, что нам тут дали. Козонька, так за гэтую коляду, поважаная родненькая, ты выйди нашим господарам поклонися, ножки. Святкуем колядки, ловите зернятки, ловите рукой, каб был добрый настрой. Каб моцно грело сонце, кинув у ваконце. Майте всього до болі, ну а бяди ніколі. Нікого не хвалюйте і всім світло даруйте. Со святом вас! Дякую, великі! Ну а за эту коляду мы будем зараз с вами веселиться, танцевать, да и жартовные припевки спевать. На коляды мы пришли, дорогие девочки, гармонисты нас пригожим, мы пьем припевочки. Зимний вечер, торжество, а за ими святки. Ох, веселые деньки, Новый год, колядки.
Щодра добрая дівчина, коли встане в каравон, як покрутить трошки задом, зводить з розуму дорогу. Аби полічку скакать, треба шали під'їдать, бо на бульбі огурку різві ноги волокуть. А белорусская валюта бульбой называется. Коли бульбочку здесь и пузо надувается. Та як у нашій Білорусі до роботи люди, як вам жадаємо грошей много, твердої валюти. А вас з колядами вітаємо і жадаємо от душі, аби було в вашій хаті море щастя і любві. Мы припевки вам пропели, хорошо и плохо ли, а теперь мы вас попросим, чтобы нам похлопали. Дякую, поважання вам за коляду. Подлікували ви добре нашу козу. А за гэты пирожок каб таки был колосок. А з того колосочка жита бочка. А за гэты кусок сала, каб вам свинья двери выставляла. Бывайте ж здоровы, живите богато. Повне щастя! Была ваша хата! Развитание добрым людям, хай вам радости прибудет, хай же светит солнце ясно, как жилось мирно счастно, как картинка родилась, как пшеница родилась, как нажали стоком жита, как земля была вся сыта, как медочек попивали, ты и нас не забывай. Ой, дороженькі господарі, дякую вам ще раз за гэтую коляду. Але ж треба йти далей нам, по другим домам. Пошли, колядовщики. Пошли.